уряду за 100 днів його роботи. Ви будете мати можливість сьогодні послухати, як Україна зіткнулася з таким явищем, як посуха, і ми мали падіння показників практично урядів. І ми маємо сьогодні, як наслідок, всі кроки, які робилися і робляться по співпраці з НАТО, це є нормальні цивілізовані кроки, які робить кожна країна, включаючи, наприклад, і Російську Федерацію. Співпраця між Російською Федерацією і НАТО є не менш ефективною, ніж співпраця України з НАТО. Співпрацювати в нашому відкритому і комунікабельному світі потрібно безумовно всім з такими колективними системами безпеки, і Україна це робить. І всі кроки, які ми робимо до посилення такої співпраці, вони сьогодні передбачені законодавством України, але питання щодо вступу України в НАТО – це той останній крок, який потрібно зробити, може бути зроблений тільки після проведення всеукраїнського референдуму. Економічні якісь рекорди в той час, коли від цього нічого не отримає ні вчитель, ні буде однією з найкращих в Європейському Союзі. Що кожна людина, якщо між президентом і мною буде нормальна гармонійна співпраця, і якщо ми зможемо працювати як одна команда і давати результат суспільству, то я безумовно зроблю так, щоб був один кандидат від демократичних сил, і якщо буде нормальна співпраця, то ті повноваження, які сьогодні є у прем'єр-міністра, достатні для того, щоб давати результат суспільству. Я можу підтримати Віктора Андрійовича. Що це таке? Це значить, що ми вперше зробили справжню диференціацію пенсії. Тобто якраз це не буде від мінімальної прожиткової рівня. 481 гривня всіх бюджетних установах. Але по пенсіям дійсно уряд